Я вас вітаю, Вікторе Миколайовичу. Добрий вечір. На момент початку 2014 року ви обіймали посаду першого заступника начальника головного оперативного управління Генштабу Збройних сил України. І також ви були очевидцем і, я так думаю, свідком тих подій, які розгорталися в Криму, оскільки ви там з групою офіцерів і начальником генерального штабу вирушили на півострів. Якою була оборонна доктрина України на кінець 2013 року, і чи розглядалася Російська Федерація взагалі як держава, потенційна держава-агресор проти України? Воєнна доктрина України, вона фактично була в період з 2010 по 2012 рік перероблена. Це вже була чергова її редакція. От. Якщо ті варіанти доктрини, які були в 2006 році, в 2005 році, вони відповідали умовам обстановки, яка склалась на той час. І там проходила червоною тезою ідея створення приєднання України до євроатлантичної спільноти і безпосередньо вступу в блок НАТО. От. Але, на жаль, не сталося. Чому це не сталося? Тому що коли прем'єр-міністром став Янукович, 2006 рік, і для того, щоб якимось кроком, чином рухатись далі, треба було відповідні політичні рішення приймати в країні. От. Він був запрошений в Брюссель, на рівні там виступав відповідного воєнно-політичному рівні і сказав, що Україна, мабуть, поки що не буде поспішати зі вступом в НАТО. Тобто треба розуміти, що це віце-прем'єр-міністр країни зробив таку заяву при тому, що був президент Верховний Головнокомандувач, який визначає засади зовнішньої політики. Можна зробити висновок, що та заява, яку зробив Янукович, вона була спрямована на те, щоб зірвати цей процес. Відповідно, коли він у 2010 році став президентом, вони одразу переробили доктрину. І ті положення, які стосувалися вступу до НАТО і визначення противника, от, вони в попередній редакції доктрини, як такі, не були в прямому сенсі прописані, а в цій вони взагалі зникли. Тобто ця доктрина, яка вже була за Януковича зроблена, це більше була така, знаєте, як лекція там, про загальні розпитання чи загальні засади національної безпеки, ніякої конкретики. Звісно, там про Росію як ворога не йшлося. І там не йшлося про вступ України до НАТО. Тобто, от такі були, скажімо, нормативні чи законодавчі засади в Україні на кінець 13-го року. Після Революції Гідності, яка трапилася в Україні, постало питання, власне, обороноздатності нашої армії, нашого українського війська. Багато розмов точилося щодо того, що українська армія в жалюгідному стані, вона не могла протистояти агресору. В якому ж стані вона була насправді? Розкажіть нам, будь ласка, пролийте світло. На початку 14-го і вже безпосередньо в лютому-березні такі, скажімо, заяви, вони неодноразово лунали і з боку різних, там, скажімо так, політичних діячів і не тільки експертів про, скажімо, бойові можливості чи бойовий потенціал наших Збройних сил. Відповідно до розпорядження президента України, воно вже діє багато років, Генеральний штаб щорічно подає звіт про стан Збройних сил. Це цілком таємний документ. І в цьому документі зазвичай прописується, в якому стані знаходяться Збройні сили, до чого вони готові. І там все детально розписано, скільки у нас частин готових, скільки обмежено готових, скільки не готових і чому, які у нас там критичні показники по комплектуванню особовим складом, по озброєнню військовій техніці, по технічній готовності цього озброєння військової техніки, по запасам матеріальних засобів. Дуже багато там показників, все це розписується. Тобто така інформація за 13 рік вона була в державних органах і безпосередньо згідно з цим розпорядженням, як я казав, вона була і в адміністрації президента. Так от, стан бойової готовності за 13 рік, якщо брати по документам, він ніяких застережень не викликав. Тобто згідно з цим станом Збройні сили були спроможені виконувати визначеним складом завдання у мирний час і в разі виникнення збройного конфлікту. Там так було прописано. А для того, щоб вони спроможні були виконувати завдання в умовах агресії, а у воєнний час, то значить, вони чого потребували? Вони потребували мобілізації, мобілізаційного розгортання в рамках загального стратегічного розгортання. Звісно, що чисельність Збройних сил була невелика, 150 тисяч. Ну, там цифра точно вона не має значення, тому що там певним чином вона змінювалася, і списочна чисельність не завжди відповідала тій, яка була продекларована. Прописано в законі про чисельність Збройних сил, який приймається Верховною Радою. Але був компонент
Тобто об'єднані сили швидкого реагування, які вважали, що їх рівень повинен бути випереджувальний по готовності для реагування от на такі загрози, які виникають, конфлікти або на прикордонні конфлікти, внутрішні інспіровані або міждержавні конфлікти. То якщо брати вже практичну складову, яким же чином ми, були проблеми з комплектуванням особовим складом, контрактниками. Були проблеми з забезпеченням матеріальними засобами. Фактично дуже обмежено, а по деяким, скажімо так, показникам взагалі не було непорушних запасів матеріальних засобів. Тобто їх потреба було поповнювати фактично, що називається, з колес постачання з національної економіки. От. Озброєння військової техніки була з точки зору їхнього коефіцієнта технічної готовності в не дуже доброму стані. Ну, як ми оцінюємо, розумієте, яка цікава річ? У нас, в принципі, якщо вести мову, на той час навіть не було такого критерія, за яким би можна було б оцінити Збройні сили в цілому, як от структуру воєнної організації держави. Ми оцінювали військові частини, ми оцінювали підрозділи. І тобто по сукупності цих от військових частин підрозділів, значить, вже були статистичні дані, от скільки їх там належить до готових, обмежено готових чи не готових. Але кількість і стану цих підрозділів військових частин – це не одне і те саме, що Збройні сили в цілому. Бо там, як то кажуть, додається синергетичний ефект управління, що враховується до певної міри, а може і не враховується, здатність їх до розгортання, здатність їх до багатьох речей, скажімо так, щоб не витрачати час. То, на жаль, от саме за показником для Збройних сил, ми тоді намагалися робити певні кроки, от, і ще в кінці 2000-х роках намагалися навіть концепцію таку розробити, для того, щоб оцінювати Збройні сили в цілому, щоб політики розуміли, до чого вони реально здатні. Коли приходить міністр оборони, наприклад, головнокомандувач до президента, Верховного Головнокомандувача, і каже, а що ми можемо? Він каже, от тим станом, в якому ми зараз знаходимося, з урахуванням чого? Наших обмежених ресурсних можливостей по фінансуванню оборони держави, враховуючи стан економіки країни і рівень її ВВП, ми можемо зробити те-то. Тобто ми можемо локалізувати, і ми так прописували, один збройний конфлікт на одному якомусь напрямку, наприклад, кримський напрямок, або два там конфлікти обмежених на двох напрямках. І все, більш нічого. А для того, щоб ми мали більше бойових чи оперативних спроможностей, нам потрібно що? Додаткові заходи провести по розгортанню, по забезпеченню, по відновленню боєздатності і таке інше. Тобто, якщо брати за цим, скажімо так, сукупним показником, то Збройні сили вони були обмежено готові, а з точки зору бойових спроможностей, оперативних спроможностей, могли виконувати завдання по локалізації, стримуванню і ліквідації збройного конфлікту в одному якомусь регіоні. Але ж окремі політики зараз говорять, що армія була на той момент настільки деморалізована, її, будемо говорити так, от чисельний показник був настільки низький, що ми могли, власне, протиставити агресору? Дивіться, по-перше, як на мене, це от багато років в армії прослужив, 40 років, з них 20 років, навіть більше, в Україні, 27 років. І це звучить образливо. Таке враження, що ті люди, ті офіцери, ті солдати, сержанти, які проходили службу, вони взагалі нічого не робили. Недоліки були, мабуть, вони є до сих пір. Це ніхто не заперечує. Але дивіться, Збройні сили – це організм, він же не існує сам по собі. Це, як то кажуть, є країна. Як країна ставиться до своїх Збройних сил, ставиться до своєї оборони, такими вони і будуть. Хоч стосується комплектування, хоч стосується чисельності, озброєння військової техніки і таке інше. Постачання сучасних зразків озброєння. А та структура була, яка у нас створена, функціональна, об'єднані сили швидкого реагування, вона для того і була призначена, щоб реагувати на збройні конфлікти. Наприклад, такі, як виник в Криму. У нас там відповідні навіть плани були з цього приводу розроблені. Їх чисельність була невелика, там порядка 40 тисяч цих об'єднаних сил швидкого реагування. Сукупний показник. От. Вони були в різних ступенях готовності, з різним ступенем укомплектованості. Але ж це не означає, що загальна чисельність тут 150 тисяч чоловік. Це таке, знаєте, буває у людей, особливо цивільних, викликане розуміння. От як в середні віки, коли там рахували армію, то вони казали, у нас, значить, виходить, що там штиків, піхота, кінота, там стільки-то шабель, і артилерія. І всі розуміли, скільки у нього є.
Бо фактично тилу не було, бо вони харчували зазвичай за рахунок чого? Ну, місцевої бази, те, що вони там захопили. Тобто, якщо брати цих 40 тисяч, про які взагалі можна було вести мову, тобто, виходить, третина Збройних сил, да? 30% чи 30, чи до 40% від загальної чисельності Збройних сил, то вони ж не можуть здійснювати застосування безперервно. Їм теж потрібен там певний час на відновлення боєздатності, на поповнення втрат, на доукомплектування. Бо не може підрозділ застосовуватися до самознищення повного. Так як в Другій світовій війні були там дивізії, бригади, які повністю зникали, да? І потім просто прапор передавали іншому составу. Тобто мова йде про те, що, наприклад, там десь втратили боєздатність до 70%, значить треба їх поповнювати, може навіть відвести. Але не бажано, і взагалі це дуже погано, коли ми будемо вести мову, що знизимо, наприклад, укомплектованість особовим складом до 56%, тому що це діє на морально-психологічний стан особового складу, коли вони бачать, що багато так друзів поруч, які знаходяться, вони гинуть. Тобто десь можемо виставити там 6-8 тисяч, наприклад, да? Оцих штиків, які можуть виконувати завдання. І хтось має замінити, ще повинні бути резерви. Ну, помножуємо там на 3, наприклад, да? От до 30 тисяч. Оце, що може виставити Збройні сили на той момент без мобілізації. З урахуванням того, що будуть резерви для реагування на інші загрози, або для поповнення там втрат чи заміни підрозділів і таке інше. Тому, коли доповідали, що ми там можемо тільки 6-8 тисяч, це, скажімо, тільки частина правди. І, скажімо за все, з точки зору політичної, нерозуміння процесу цього оперативного розгортання військ сил. А можливо, навіть і це робилось навмисно у такий спосіб, що зняти з себе відповідальність. От нас так мало, ми нічого не можемо, тому нічого не будемо робити. А як то кажуть, на нема, то і суда нема. А як ви гадаєте, от цього потенціалу, про який ви говорили, наскільки б його вистачило? Ну, дивіться. Цей потенціал, він на початок антитерористичної операції за 2 місяці на Донбасі, він нічим не відрізнявся. У нас тільки 17-18 березня розпочалася в 2014 році перша хвиля мобілізації, да? Яка тривала до травня місяця, потім друга хвиля. Но вони ще не потрапили навіть в район проведення АТО в повному обсязі. Тобто завдання почали виконувати там і виконували ті самі сили засоби, які у нас були станом на що? На лютий і на березень 2014 року. І навіть гірше. Чому гірше? Тому що ми втратили значну частину сили засобів в Криму. Це стосується особового складу, який не вийшов, не має значення з яких причин. Або не зміг, або перейшов на сторону ворога. Це вже інша, кажеться, історія. Але озброєння військова і техніка. Тобто ми фактично втратили і батальйони морської піхоти, і бригаду морської піхоти. Та, яка потім фактично з нуля. Бо 20% тільки вийшло, да? Ну трохи більше, принаймні те, що стосується Збройних сил, з тих, які були в Криму. Тобто на квітень 2014 року можливості і склад Збройних сил був не набагато кращий, ніж він був тоді. Події, які відбувалися в Криму, власне, захоплення Криму, це була спланована заздалегідь операція, чи все ж таки її спровокували події, які сталися в Україні на Майдані, Революція Гідності? Це була операція спланована. І вона була спланована за багато років, я впевнений. Навіть не до 2014 року, і навіть не до Олімпіади як такої, а вже після Олімпіади, прикриваючись тим комплектом сили засобів, які залишилися для її забезпечення, і потім вони частково і використовувалися далі в подальшому. Ну, ви знаєте, навіть є такі конспірологічні теорії, принаймні я їх декілька разів чув, що от коли от це питання вирішувалось, чи приєднується Україна до асоціації з ЄС, ну, оця ситуація, відмова від цього курсу, вона спричинила. Так, скажімо, як тригер була для Майдану, так? От, то Янукович був у Москві, коли там це питання по мільярдах вирішувалось, то кажуть, що він був і повідомлений Путіним стосовно того, що буде з Україною. Ну, в плані, скажімо, цієї агресії чи не агресії, а прихованої агресії. Да? От, і навіть такі були розмови, що він був просто шокований цим обставиною, але ну, враховуючи його рівень підготовки, він, звісно, ніяких, як то кажуть, і рухів не міг здійснити. Але те, що, от, наприклад, у 2012 році невеличка делегація нашого генерального штабу була в Москві. Це був перший і останній раз за всі роки існування України після 91-го року, коли військова делегація їздила. От. Чому так трапилось? Тому що після одного з самітів, який відбувався в Брюсселі, і там був начальник генерального штабу. Ну і там на рівні міністра закордонних план, можливо, ще хтось там, я на курсі, я там не був безпосередньо присутній,
Але після повернення вони сказали, що нам, значить, дали згоду, що от ми проїдемо в Москву, там з ними зустрінемося, в Генеральному штабі поспілкуємося, вони нам багато чого цікавого розкажуть. Да, дійсно, були ми там і дійсно розказали. І в мене як професіонала тоді однозначно склалось враження, навіть не враження, а переконання, що вони готуються до, скажімо так, якоїсь форми війни з нами. І ця війна, вона зарахована на те, щоб, ну, якщо не де юре, то, принаймні, де-факто Україна перестала бути незалежною країною. А на яких підставах у вас виникли такі? Ну, підстав, ознаки, коли тобі розказують, які в них оперативні плани, коли вони розказують, які в них є документи оперативного чи стратегічного планування, коли вони розказують, який їх бойовий склад, яким чином цей бойовий склад ешелонується, які вони, значить, передбачають виконувати завдання, коли вони розказують про систему управління, яким чином вона відбудовується. Ну, я ж теж не дурний, як то кажуть, да? Три воєнних вузи закінчив і плюс за кордоном навчався, всі пазли докупи склав. І я бачу, що це всі ознаки чого? Підготовки, серйозної підготовки до, скажімо так, виконання завдання по приборканню України як такої. Ну, я думаю, що це навіть не в 12-му році це завдання виникло. Воно виникло набагато раніше. Воно виникло десь одразу після 2007 року, коли оця прозвучала відома промова Путіна на цьому безпековому форумі, пам'ятаєте, да, в Мюнхені. І після цього вже події були подальші в Грузії, да, Північно-Південна Осетія. І звідти все йшло. І, до речі, і Харківські угоди, 11-й рік, це теж один із тих політичних факторів, оцих політичних передумов, які і от свідчать про те, що така підготовка, такі заходи на різних рівнях, в тому числі інформаційному, вони проводили. Віктор Миколаївич, ви 26 лютого 2014 року разом з начальником Генерального штабу Іліним та групою офіцерів вирушили в Крим. Які були ваші там завдання і, власне, що ви там побачили? Фактично, буквально за тиждень до цього, 18 лютого, Ілін був звільнений з посади начальника Генерального штабу Головнокомандуючого генерал Замана, указом цього президента Верховного Головнокомандуюча, і призначений Ілін. Ну, якщо чесно, я був трохи здивований. От, тут дві таких сторони, як то кажуть, цього призначення. Чому був здивований? Бо Ілін, він, ну, багато років вже проходив службу в Збройних силах України. Про нього дуже добре відзивалися, як то кажуть, оцінювали його діяльність. От, він був командувачем військово-морських сил, багато часу приділяв питанням, пов'язаним, там, скажімо так, з набуттям Збройними силами відповідних спроможностей, там, стандартів, ну, за стандартами НАТО, там, їздив різні поїздки закордонні, там, на зустрічі різних рівнів. Тобто, ну, це виглядало так, наче би він людина, чи офіцер, да, чи генерал, чи адмірал, який, ну, він відданий у цій справі набуття України стандартів НАТО і, відповідно, що подальшого її вступу в НАТО. От. Це одна сторона, а інша сторона, якось він так дуже от почав з міністром оборони Лебедєв був, зблизився, і оці кроки, ці завдання, які він ставив, вони мене особисто насторожували. Виникло питання, тому що там вже такі були серйозні процеси в Криму. Йому, мабуть, як командувачу, бувшому військово-морських сил, а вже тепер начальнику Генерального штабу, маючи той авторитет, от, поїхати в Крим і там, мабуть, спробувати розібратися. Ну і от таке завдання виникло. Ми поїхали, да, 25-го, здається, ми виїхали, 26-го приїхали, почали там працювати. От. І ідея була яка? Подивитися обстановку на місцях. Ну, фактично, для нього там нічого ж нового не було. Він тільки тиждень, як звідти приїхав в Київ, фактично. От. Але те, що ми там побачили, усі всі ознаки, підготовка до блокування, підготовка до захоплення, вони вже в повному обсязі були, як то кажуть, очевидні. От. І ідея була яка? Побачити готовність військових частин. От. Були документи по бойовій готовності, щоб їх підняти. Не по бойовій готовності повній, а по навчанню. Ну, тобто, з певними обмеженнями. І так само стосувалося і кораблів, корабельного складу, що їх треба теж привести в готовність. Ну, там були проблеми на них з технічною, скажімо, справністю. От, принаймні, ті, які можна було вивезти.
І порадай мені вивезти їх так, щоб вони були десь на рейдах, не були б заблоковані, як ну, пам'ятаєте, потім Новоозерне цю затопили баржу, заблокували там інші місця. От. І для чого це потрібно було зробити? Щоб ми залишили за собою можливість тактичної і принаймні оперативної ініціативи, тобто могли десь рухатись, щось робити. Ну і на суходолі так само. От. І тому ви, коли прибули, там, поки там готувалися до проведення певних зустрічей політичного характеру з представниками силових структур півострова Севастополі безпосередньо, то такі розпорядження до командування військових сил, до частин довели, і вони почали приводити себе в бойову готовність. От. Ну, так трапилося, що не в повному обсязі ці заходи виконувались, декілька разів ця задача відмінялась. Один раз сам Ільїн відмінив, десь через добу, може навіть менше. Я його запитав, кажу, а на що ви так робите? Я кажу, начальник генерального штабу. Він каже, ну ти розумієш, тут таке твориться, тут в цьому Севастополі все там булькає, там всі там накручені, навіщо їх більше ще дратувати? Я думаю, почекайте, ну ми ж під загрозу ставимо. Ну, дозволив, значить, ці заходи після цього ми продовжили. А через день, через сутки вже, значить, вже Ільїна фактично не було. Коли він раптом захворів, то вже перший заступник, який виконував його обов'язки тоді командувача військово-морських сил, він так мені відверто і сказав, адмірал Єлісєєв каже, я, говорить, росіянин, я, говорить, з русскими воювати не буду, тому, значить, ми ну, всі заходи припинили. От. І я йому кажу, так, а давайте щось будемо робити. Він каже, ні, говорить, я тут написав рапорт на увольнення, ти ж, говорить, все одно поїдеш в Київ, там по-русски мені, говорить, то передаш там командуванню, що я буду звільнятися. Ну, таким чином це все відбувалося. А ідея була така, щоб ми, Збройні Сили, були готові до дій. І, в принципі, я, наприклад, так і вважав, що воно таким чином буде після цього все і організовано. От. Але, на жаль, так не трапилось. Тобто саботаж відбувався на вищих щаблях. Ну, а кого ви маєте на увазі під саботажем? Ну, у нас на той час міністра оборони не було. От. Начальник генерального штабу Ільїн, він там, в Криму. Він згідно закону про оборону, про Збройні Сили, головнокомандувач, він може прийняти, ну, якщо не будь-яке рішення, то дуже багато рішень. Тим більше тих рішень, які стосуються застосування Збройних Сил. Тобто від приведення в бою готовність повна і до їх застосування. В Києві в цей час що відбувалося? Тільки уряд, там коаліція з'явилась чи не з'явилась, вони, значить, голосували, там, хто буде міністром, хто не буде міністром. Тобто на той час взагалі нема про що було вести мову, і навіть не було тих людей, з ким можна було на ці теми розмовляти, як то кажуть, предметно. Гаразд. Після того, як зелені чоловічки захопили споруду Ради міністрів АРК, взагалі, яка була реакція на цю подію НГШ? І, власне, що пропонувалося робити Збройним силам України? Як реагувати на цю подію? Ми вже їхали в командування, а там, виходить, приміщення, значить. І я бачу, що, значить, на одна будівля, і, значить, ну, офіцери ходять там. Ну, це, мабуть, вони там ходили, виконуючи ці заходи приведення в бою готовність. А я питаю, кажу, а що там ота половина будівлі, там темно, вікна, взагалі нікого не видно, нічого не відбувається. Він каже, а то, каже, будівля, вона належить російському флоту. Я був просто шокований, розумієте, одна будівля, тут половина будівлі Збройних сил України, а половина будівлі Збройних сил Російської Федерації. Ну, от такі реалії у нас, на жаль, на той час навіть були. У мене тоді дуже серйозні сумніви закралися стосовно того, до чого все це йде. Ну, приїхали в командування, там, заслухали доповіді, там, хто що робив по цій події в тому числі. А вже десь, ну, після нас, мабуть, з'явився Ільїна. Я був здивований, він приїхав на своїй машині, до речі. Каже, ну, я от побачив, що це трапилось, так що тут в місті тут все-таки таке все накручено, я так от, щоб не привлікати, як то кажуть, притягувати до себе увагу, я приїхав на своїй машині. Ну, у мене було яке враження, що він одразу дасть якісь директивні вказівки. От. І прийме рішення, і ми підпишемо якусь там директиву, чи, і, ну, тут це все на місці. Тут він є начальник генерального штабу, я є представник ГОУ. Офіцери є, значить, зв'язок є, все є. Ми все можемо зробити і законно зробити. Нічого, ніяких команд, ніяких директив. Давайте не будемо провокувати, давайте ми з ними поспілкуємося. Ну і замість того, щоб робити якісь конкретні рухи, практичні, от, віддати наказ тим частинам, які були в Криму. І той же Воронченко, до речі, він адмірал
командувач флота майбутній, він ж був командиром бригади берегової оборони, командувач військ, не бригади берегової, а командувач військ берегової оборони. І я думаю, що вони чекали такого розпорядження. Принаймні, я тут і тоді, і після цього, і навіть до сих пір знаю командирів і чув від них таке, що вони чекали команду. Навіть були деякі командири, які безпосередньо зверталися вже після призначення Тєнюха, мінуючи командира бригади, до міністра, кажуть, ви нам задачу якусь поставте, ми ж не можемо так просто сидіти, нічого не робити, я без команди як. Тобто, не було ні цього. І от потім ми з Єліним їхали в машині, і він робить дзвонок, і дзвонить в Київ. Я чую таку розмову, що він в цій розмові каже, все, давай, там, збирай речі і повертайся додому. І його питають, куди додому? Каже, сюди, в Севастополь. Я був тут взагалі просто шокований, чуть з машини не випав. Розумієте, це начальник генерального штабу. Він вже, мабуть, це склав докупи цей пазл. Потім з ним там якісь, мабуть, вже перемовини провели, тому що декілька разів він був так, що я його не бачив, де він і чим займається. І йому вже кажуть, що це він так розумів, дзвонив в Київ і свою сім'ю забирав туди в Крим, щоб з Києва їх перевезти. Ну і про що далі було вести мову? От такі реалії. То, звісно, від такого начальника генерального штабу ніхто б не дочекався ніяких команд до командирів військових частин, правильно? Окрім НГШ, хтось мав право вдатися до рішучих дій в такій ситуації? Чи це тільки його прерогатива була на той момент? У нас є Конституція, да? Пам'ятаєте, коли її там в ті часи приймали в 96-му році? Як казали потім фахівці конституційного права, вони казали, у нас майже чуть не саме краща Конституція у світі, з точки зору того, що там написано і що там нам обіцяють, щоб воно було. Насправді цього немає. Тобто Конституція гарна, механізми не працюють. Але там є стаття 19 в Конституції, в якій написано, що правовий порядок в Україні, да, він ґрунтується на чому? Що ніхто не може бути примушений діяти не за законом, да? Або всупереч закону. І що там? Органи центральної влади, місцевого самоврядування, посадові особи різні, да? Вони мають діяти на підставі, в межах повноважень і у спосіб, передбачений законом. Який спосіб передбачений законом для цього командира батальйону? А ніякого. Тому що є закон про Збройні Сили. Там написано, що Збройні Сили застосовують для відсічі агресії, бла-бла-бла і інші слова. Правильно? Ті, які ми зрозуміємо, якщо оголошується війна, чи принаймні вводиться воєнний стан, чи фактично починаються воєнні дії. І вся ця процедура дійсниться відповідно до введених в дію оперативних там планів і документів бойової готовності і бойових документів. Але там в законі написано, що в мирний час він зброю може застосовуватися і чітко перелічені пункти. Що він може робити? А от то, що там написано, то, що вимагали оці дії по обстановці, там в законі цього не було. Так що, виходить, цей командир батальйону повинен почати діяти незаконно? Ну він же ж людина, у нього теж є сім'я, діти там і таке інше, правильно? І будь-якого. І він, як він це все розмірковує, до чого це може призвести? Якщо люди загинуть, якщо він не захищений у правовому праві, а у нас зміни тільки з'явилися в червні місяці в законі про оборону. Тільки в червні місяці. Закон 13.13 5 червня 2014 року вступив в силу 21 червня. Тільки туди з'явилися зміни і в закон про Збройні Сили, і в закон, там, наприклад, про боротьбу з тероризмом. А на той час нічого не було, щоб давали йому підстави в законному порядку, бо інакше він почне вести, а ще, що в Конституції написано, ніяка надзвичайна обстановка, ніяке там розуміння, там, нагальності, терміновості не може бути підставою чого? Для якихось дій по відношенню до цивільного населення місцевого. І от вони сидять і думають, ага, я почну, хтось загине, і що потім? Мене в Гагу потащать. Тобто не можна військових ставити в такі умови виконувати завдання. Хотів би поцікавитися і хочу. Якби на той момент наші Збройні Сили вдалися до рішучих дій і відбили споруду Ради міністрів, хід подій змінився би, як ви гадаєте? Ну, дивіться, я почну відповідь з зустрічного запитання. А якби, наприклад, ситуація подібна от захопленню будівлі парламенту в цьому в Криму, да? В Сімферополі, таке відбулося в Києві. А я вас запевняю, підстави для цього були. Підстави для цього були з точки зору наявності тут певних проросійських сил. Не хочу про це казати, ну, певна інформація у нас була. І про це прекрасно знає СБУ. І от що б ми робили, наприклад, от 27-го, чи якого ми там побачили, що цей
будівля Верховної Ради захоплена якимись незрозумілими зеленими чоловічками. І що б ми робили? Чи знову би зробили вигляд, що у нас армії немає, нічого немає, і ми нічого не будемо робити? Мабуть, щось робили, да? Бо це вже стояло що? Питання, ну, скажімо так, виживання, да? Функціонування держави. Державної влади. Значить, хтось змушений був би взяти на себе відповідальність, або просто, як то кажуть, почали б стрілянати, а потім вже, як то кажуть, не розібралися б, хто до чого. Там, начебто, воно і своє, і не своє, да? От, в Криму. Але ж військові частини були, командири рішучі були, і готовність до дії була. Але якщо рішення... От я, наприклад, впевнений, якби, наприклад, начальником генерального штабу залишився той же генерал Замана до той час, він би таке рішення був спроможний прийняти. Якби начальником генерального штабу був, ну, там, не знаю, ну, можливо, генерал Воробйов, його зараз немає, він вже покойний, чи той же генерал Муженко, таке б рішення було прийнято. Я знаю за свій рівень відповідальності і за тих офіцерів, з якими я проходив службу і служив, ми всі 100% були готові для прийняття такого рішення і до таких дій. І так само були готові на місцях і в оперативній ланці, і в тактичній ланці. Що б воно змінило це рішення? Воно б змінило те, що, ну, по-перше, Російська Федерація, планується цю ситуацію, вона побачила рішучість і готовність до боротьби. Можливо, там був би у якогось шок, там, можливо, там, ну, мені казали, до речі, на початку березня я був запрошений на нараду, ну, не нараду, така зустріч, скажімо, неофіційна, вона проводилась в посольстві Литовської Республіки, Литви, там забирав посол Литовський, от, і нас туди, мене туди відправив начальник штабу, сказав, вони там щось розкажуть цікаве, там, якісь плани, там, ну, таке. Я був вкрай здивований, ну, що вони нам взагалі можуть розказати. Ну, ми туди приїхали. От, да, дійсно, там така велика зала, зібрали там людей, посли різних країн, мабуть, їх там було 30 чи більше людей. От, ну, зібрались, ми сіли. І от він, значить, промову посла цього, ну, він був, тільки сам з Криму повернувся, пригнічений, подавлений, він, ну, був шокований тим, що там відбувається. От, і він вже таке, ну, було, дивлячись на нього, значить, ну, все, вже України нема. От, в мене таке складалось враження, так вони сприймають ситуацію, як вона розгортається. І все, він зробив свою промову, і вони всі на мене дивляться, що я маю їм сказати. Тобто мене відправили до них, щоб вони нам щось розкажуть, а виходить, вони хочуть послухати, що ми їм скажемо. Ну, ми їх, як могли, заспокоїли, що ми будемо щось робити. Але тим не менш, спосіб, як ви кажете, що зробити з цим захопленням Верховної Ради, так, як потім робили в Маріуполі, потім так, як робили в Слов'янську і в інших місцях. Нічого не змінилося. Ті самі залишили військові частини, залишились ті самі командири, принаймні, і ті ж самі озброєння військової техніки і способи дій. От. І навіть на той час ще і законодавче поле не сильно змінилося. Але було прийнято рішення. От. І потім у нас були об'єкти військової інфраструктури, військової частини, які ми контролювали. Ми б не стали би їх здавати. Чи було планування якоїсь операції, ну, силового втручання в ті події, які відбувалися так стрімко в Криму? Чи пропонували вищому керівництву держави офіцери Збройних сил якусь операцію, якісь дії в Криму? Що треба сказати, що час от проведення операції і початку операції Російською Федерацією був вибраний дуже зручний. Знаєте, от в мене особисто таке склалось враження, от, по тих всіх подіях кінця лютого, початку березня. Питання таке, от, чого втік Янукович, да? Так от, якщо замислитись. Ну там різні фактори, да, що він там боявся, там, чи йому погрожували, чи там його хотіли вбити, чи щось. Ну вони тільки сиділи там, підписували певні угоди, пам'ятаєте, да? Ну, там, з цього приводу, яким чином виходити з цієї кризи. От, ну, от, у мене таке враження, я не виключаю таку теорію, таке припущення, що це могло бути зроблено і навмисно. Дивіться, зникає президент Верховний Головнокомандувач. Він же ж, мабуть, як то кажуть, неспроста, да? Несподівано поїхав спочатку в Крим, а вже потім звідти туди. Чому так? Нема президента, нема Верховного Головнокомандувача. Хто буде приймати рішення? Хто такий сміливий, виявиться, хто на себе візьме цю відповідальність? О, тобто, фактично, якщо не зруйнована, то дуже сильно ушкоджена вся ця вертикаль управління. От. І вони, значить, цей момент що використовують.
Пам'ятаєте, 1 березня заява цього Держдуми Російської Федерації, коли вони підтримали, що прийняли постанову на те, що можна застосовувати збройні сили на території України до врегулювання ситуації в цій країні. Що це було? З одного боку, вони, значить, залучились підтримкою свого народу Російської Федерації. З іншого боку, вони легітимізували діяння своїх збройних сил, де? В Криму. Потім уже президент Путін, він признав, що це були ми. Третя складова – це такий спосіб чи шлях психологічного тиску на наше керівництво. Да? От, якщо він таке чує, от, я просто ставлю себе на місце тоді тимчасово виконуючого, Турчина, він таке чує, от, що йому робити, коли такі заяви лунають. Потім сам Путін там 4 чи 5 березня дає інтерв'ю і каже, от я побачу, як там українські військові будуть діяти, якщо ми будемо за спинами стояти, а хто буде стріляти. І все це йшло залякування. І всі ці заходи вони робились дуже в стислий термін. І неспроста цей референдум був назначений на 16 березня для того, щоб не дати часу говтатись владі, розумієте? Щоб запрацював цей державний механізм і були прийняті рішення по тій обстановці, яка складалася. Потім дивіться, міністр оборони був призначений 27-го, здається, 28-го, не пам'ятаю, начальник генерального штабу теж 28-го. А їм вже, кажемо, в цей день або на завтра треба приймати рішення. От як людина, він ще не розібрався, з чим він має справу, і тут таке прийняти рішення. І, звісно, що головний хто, військовий радник, це начальник генерального штабу, головнокомандуючий, і міністр воєнно-політичних складова. Зазвичай, що вони роблять? Ідуть. До речі, плани у нас є і були і тоді. І така ситуація, як в Криму, вона, до речі, була передбачена, і вона доволі близько до тої, яка була спланована. Але будь-який план, він нічого не вартий, якщо він тактично не буде реалізований. От. Це ще Роміль казав. А щоб він був реалізований, цей тактичний план, то хтось має що поставити завдання, щоб війська почали діяти. Бо було кому діяти і розуміли, у який спосіб. Ніхто не поставив завдання. От. Тому, мабуть, це було основною проблемою. Слушний час для Російської Федерації. Немає вертикалі управління в Україні з застосуванням Збройних сил. І люди, які прийшли на посади, от щойно призначені, сьогодні його призначили, а завтра він має прийняти рішення. Просто треба поставити себе на його місце. Тобто тут можна ввести там мову про що завгодно, але система управління застосування Збройних сил на той час вона не була дуже зруйнована, дуже, скажімо так, слабка з урахуванням тих персоналів, які знаходились на керівних посадах. У часі з 1 по 2 березня, коли ще аеродроми в Криму залишалися під контролем Збройних сил України, готувалася певна операція, планувалося перекинути на ці аеродроми контингент українських військових. Все правильно. Це, скажімо так, тема не нова. Хоча там свого часу, ще в 17-му році, були спроби, як то кажуть, заговорити її, що, мовляв, це ж якісь там видумки. Дивіться, одна цікава така була, хочу сказати, приклад. Якось я був на допиті в прокуратурі і розповідав їм, як це все готувалося. І він мене таки питає, слідчий каже, а навіщо ви це робили? Вам що, хтось задачу поставив? Ви розумієте, мабуть, для цього потім подивитись. Степінь така дебілізму, в моєму розумінні, це тільки у нас таке може бути. Тобто він, слідчий, сидить в прокуратурі. І він вважає, що військові офіцери і генерали, які проходять службу, вони все роблять тільки за вказівкою. Та у нас є обов'язки, прописані у відповідних положеннях. І якщо ми повинні щось робити, то ми це і робимо. І коли ми напрацювали згідно з обстановкою, бо там так розписано, то ці пропозиції доповідаються кому? Керівництво. Керівництво бере ці пропозиції, йде вже до найверху, аж до президента включно. І пояснює йому, які ризики, які загрози, які плюси, які мінуси, і що ми можемо всі робити в ситуації, що не може, і що нам, що будемо робити. То, звісно, виконуючи цей свій обов'язок, Генеральний штаб допрацював декілька варіантів. Оті варіанти, там їх було, якщо не помиляюсь, 4 цього замислу реагування, фактично ми уточняли там завдання військ. Вони передбачали от саме те, що я казав, взяти під контроль об'єкти важливі, не здавати аеродроми, посилювати груповання,
не дати можливість тим самим росіянам розповсюджуватися, блокувати їхні райони, чинити опір, в тому числі збройний опір. Ну, кажуть, нереальна ця задача була виконана, у нас не було сил. Я ще раз кажу, у нас в квітні теж було мало сил, і в травні було мало сил. І якби ті люди, в тому числі і я, і там був керівник АТО, хто призначений, Муженко, от просто фізично, психологічно, ментально не прийняли на себе рішення в 2014 році в травні, то я запевняю, нічого не було. Основа, значить, тому що треба було прийняти рішення, що воєнно-політичне на самому високому рівні. А такі рішення, воно дуже важко його приймати. От. І це відповідальність військових. От. Ми прийняли те рішення. Бачите, для цього, до чого воно призвело. Да, пропозицію доповідали, що треба ці об'єкти. І задачі були буквально підготовлені в ніч з 28 на 1, 1 і 2. От, і директиви, і розпорядження, там всі номерації є, це хто захоче, розбереться, подивляться. Вони і в прокуратурі є. До речі, їх підписував начальник генерального штабу, готував генеральний штаб. Вже навіть літаки були готові. Не те, що готові. Літаки вони вже були навіть ввечері 1 числа, якщо не помиляюсь, вони були в повітрі. І от мені теж тоді питали слідчі з прокуратури, кажуть, ну це, мабуть, там щось ви придумували, чи може придумали. Я кажу, ну зробіть запит в командування повітряних сил, вам дадуть відповідь. От. Вони зробили запит, прийшла відповідь. Ну, я ж знаю, я ж її бачив, і вони її бачили. Там все розписано, коли літак злітає, значить, який курс, який аеродром посадки, там, коли повертається. От. І були призначені підрозділи високомобільних десантних військ, які повинні бути на них завантажені. От. І директивні документи були відіслані до всіх видів Збройних сил. От. І по підготовці літаків, і ІЛИ, і А-26, і 30, і вертольоти армійської авіації. І все це передбачало для того, щоб ми взяли під контроль перешійки, щоб ми взяли під контроль аеропорти і всі об'єкти, які, значить, є критичними. Яку чисельність військ мали туди переправити? Ну, там порядка, тільки в першу чергу 6 батальйонів. Це десь по 500, батальйонні групи десь по 500 людей, тобто 3 тисячі, фактично, виходить, це перший ешелон, а потім вже його нарощування за рахунок додаткових сил, вони теж отримали задачу. От, ті, які б вже рухались там, ну, хто з доставкою, а хто своїм ходом, суходолом, здійснював там відповідним чином марш. От. А плюс треба ж рахувати сили ті, які були безпосередньо в Криму, і в бригаді, і в батальйонах, то це загалом було б до 10 тисяч. От. І я вважаю, що це було б достатньо для того, щоб реагувати на ту ситуацію. Мови не йде про те, щоб ми повністю взяли під контроль весь Крим. Навряд чи ми цю задачу виконали, тим більше в такий короткий термін. От. А якби ми її виконали хоча б частково, то ситуація, напевно, була далі розгорталася б зовсім іншим шляхом по відношенню для нас. Ну і принаймні, чого вони ж, я знову повертаюся до тієї тези, що я казав раніше, вони так прискорювали цей процес до референдуму, щоб не дати нам оговтатися, щоб ми не встигли прийняти рішення про застосування Збройних сил. От. І по факту провести цей референдум. А якби перешійки були наші, якби наші війська були десь там по гарнізонах, по певній межі стояли. От. Ну, у нас контролювали такі, частину Криму. Ми, в принципі, у нас було бачення таке, що треба, ми навіть на картах, так, як то кажуть, на обстановку цю малювали, як то кажуть цивільні, принаймні тривати Степний Крим. От, і ключові об'єкти ЮБК, Південного цього узбережжя. От. І, ну добре, не всіх, як то кажуть, подолали, не все зробили. Да? От, принаймні ситуацію контролюємо, потім наростили ще додатковими силами, засобами, наростили там правоохоронними органами, не тими, які в Криму були лояльні до Росії, там, чи перейшли на її бік, а з материкової України. Було б так само важко, як було потім важко і на Донбасі. Але на Донбасі, шановні, було ще важче. Тому що вони вже після Криму, коли вони побачили, що таким шляхом можна рухатись, вони були вже, як то кажуть, з натхненням певним. Да? А якщо ти маєш час і натхнення, то можна чогось досягти. Тому фактично... Але трохи відхилилися ми від теми літаків. Їх розвернули вже в повітрі? Так. Да. Я не знаю, чому так трапилося, це вже було пізно ввечері. З групи бойового управління нас викликали, це був там і генерал Муженко, він був, до речі, оцим призначеним цієї групи керувати. І він же потім 7-6 березня, до речі, поїхав очолювати те угруповання, яке вже створювалось по півдні України, Херсонська і ця Миколаївська область. Тобто вже прикриття мається на увазі перешийкові материкової України. От, і нас викликали до начальника штабу, ми прибули. От. Начальник, він туди зайшов, я тут в дверях був.
в дверях стояв. І він каже, говорить, а чого літаки? Це повітря. А у нас же директива з собою була, там, ці карти, все. Ну, каже, задача така ж була поставлена, ми ж разом це все обговорювали, вона ж підписувала, ви ж підписували. Він якось так засумнівався, каже, ну, це хіба я підписував, це може щось там ми помилилися. Там. Ну і каже, давайте, мов, в зворотньому напрямку. Ну, ми такі були здивовані, це взагалі, ну як так? От. Ну, напевне, щось відбулося. Мабуть, це ж якраз після цієї промови, після цього рішення Держдуми Російської Федерації про застосування зброї, мабуть, оці фактори всі, вони і вплинули. І він каже, ні, типу, давайте команду відставити, нічого цього треба, робити не треба. Ну і команду дали, і літаки повернулися, потім там уже воно все було задокументовано. І час і зльоту, і час перельоту, і час повернення. От. Ну, десь, мабуть, якісь були розмови на політичному рівні, скоріш за все. Тобто, ви гадаєте, це не особисте рішення НГШ було на той момент? Я не впевнений, я не можу стверджувати. Mm. Ну, принаймні, якась непослідовність тоді виникає. Якщо було прийнято рішення і було підписано, а потім він каже відмінити. Може, хтось йому порадив, може, він сам засумнівався. Ну, у будь-якому випадку, ну, такі дії в рамках загального плану чи загального замислу, вони повинні бути підпорядковані. Вікторе Миколаївичу, як ви гадаєте, ваша особиста думка, якби події в Криму тоді набули характеру силового збройного протистояння, конфлікту, війни, чи вдалася би сусідня держава до агресії на Донбасі? Я схильний вважати, що Донбасу як такого не було. Розумієте, оцей тест, який вони там провели в Криму, от, він запевнив їх в тому, що от обраний шлях такого гібридного, да, захоплення, він дає підстави вважати на успіх. От. І активізація, от, потужна активізація, в тому числі і дій на самому Донбасі, вона ж, до речі, коли відбулася? Після 16 березня, після референдуму. До цього часу вони трошки сиділи такі, ну, скажімо, були там певні акції, там, скажімо, м'яко кажучи, непокори, да? От, і вже спроби блокування наших військ. Але вже після того, як вони от побачили, що референдум, і все, значить, Крим. Тобто вони вирішили, що такий самий сценарій буде далі розвитку подій відносно до них, до Донбасу, там, Донецька, Луганська область. От, і всі ці процеси у них там дуже сильно активізувалися. І наївно вважати, що це там відбулося тільки тому, що туди з Криму приїхало там 40 чи 50 людей з Гіркін. Це, щоб було розуміння, це така, знаєте, для ведення в оману. Тому що всі процеси, вони найбільш глибинні, найбільш масштабні, і там задіяно набагато більше сили засобів було ще до того. Тобто я вважаю, що якби ми чинили опір, збройний опір в Криму, якби так сталося, знову таки, якби, от, то навряд чи би події на Донбасі набули б такого незворотнього характеру подальшому. І чи були б вони взагалі? І чи були б вони в такому вигляді взагалі в подальшому. От, тому що, ну, різниця, ну, мабуть, тільки через те, що вже там пройшов час, і у нас вже, в принципі, була певна впевненість в собі, і саме головне, що з'явились люди, які не побоялися взяти на себе відповідальність. От, і вже той же самий тимчасово виконуючий обов'язки президента, мабуть, він вже був більш впевнений в цьому в квітні місяці, ніж він був впевнений в цьому в березні. Але якби зробили, то я думаю, що, ну, по-іншому вся ця історія була, розгалталась би в, ну, по часу і по цьому, і по пространству, і по місцю, і по результатам. Починаючи з захоплення споруди, знову ж таки, якби, ну, зробили. Реакція повинна була бути однозначна на це захоплення. Тим більше вони ж себе не позиціонували, що вони там якісь спецназівці Російської Федерації. Вони себе не позиціонували, що вони роблять це під гаслами там. От. Не зрозуміли люди, хто і що, і нас там нема. От. Ну і все. От. Не побоялись потім викурювати їх з відповідних будівель ні в Маріуполі, ні в інших там місцях. От. І цей процес. Але на тому етапі, ну, це треба розуміти, наскільки було складно. Це треба просто розуміти, що якщо ця вертикаль вона не працює, і десь на якомусь рівні рішення не приймається, то тоді і все решта не працює. А діяти
військовим у спосіб, не передбачений законом, ну це, мабуть, не зовсім правильно по відношенню до цих військових. Знову ж таки, ті політики, які спекулювали на цих питаннях, неоднократно казали, та ну у військових вже є військовий статут, ну хіба їх треба зобов'язувати брати зброю, коли на них нападають, тобто вони мають чинити ну, тоді, опір. Тоді в мене виникає зустрічне питання, чи тоді ж тоді мене притягнуло до відповідальності? Ну я ж прийняв рішення і діяв за статутом, так? Виконував свій обов'язок, захищав країну на Донбасі. Чому ви мене притягнули до відповідальності? От, і от це питання задавали собі всі ті військові керівники, які були на той час в Криму, от, в лютому і березні місяці. Вони таке саме питання задавали собі. Я це ж питання собі задавав в травні місяці. А чим це може до мене обернутися? Ну, я навіть не міг такого, як то кажуть, уявити, що таке може трапитися. А зараз, бачите, вон, суд пройшов, да, Плотницького там позавчора засудили за терористичний акт. Ну це, як то кажуть, якийсь театр абсурду. Значить, тут, виходить, судять терористів, а з цього боку судять начальника штабу АТО, тобто антитерористичної операції, який з цими терористами начебто повинен боротися. Тобто і мене судять, і терористів судять. Ну, як, ну такого ніде немає в світі, ні в одній країні світу немає, ні в одній армії немає такого підходу до своїх військових. Я вам дякую за розмову. Дякую. Певні факти для мене, до речі, їх вперше почув від вас. Ну, ще багато цікавого, що є. Прийде час. Дякую вам. Дякую.